говорить стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в часі зимових свят вашій увазі радіожурнал «Щедрівки Галичини». Перед мікрофоном наш позаштатний автор Лідія Ковальська. Перечитуючи сторінку за сторінкою збірники коляд і щедрівок, зокрема академічне видання «Колядки та щедрівки» з циклу «Українська народна творчість», що був благословен ще Максимом Рильським, мимохідь звертаєш увагу на те, як часто трапляються в текстах щедрівок згадки про Львів. Взагалі, це надзвичайний феномен – географічна широчинь щедрівки. Назагал прийнято думати, що світ щедрівки обмежений стінами селянської патріархальної хати або трохи ширше, обсягом такої ж патріархальної селянської садиби. Яке непорозуміння! Просторові величини щедрівок вражають своєю масштабністю. Мається на увазі не лише космогонічно-фантастичні уявлення наших пращурів відбиті в них. Коли не було з нащади світла, тоді не було неба ні землі, а нолем було синє море. Це спогад однієї із щедрівок. Маються на увазі і звичні земні відстані, що теж вражають своїм розмахом. «Стріляй, Андруню! З Венгер на Польщу!» Так зачинається одна з щедрівок, викликаючи в пам'яті знаменитий заклик в слові о полку до Ярослава Осмомисла. «Стріляй, господине, кончака поганого Кощея за землю руською!» Герої щедрівок, особливо відважні воїни, часто мандрують чужою країною. Ой, ішов Іван через Угреньки. Їхав молодець Зугер до Русиць, їхав Михасьо, а із гір до Кіменець. Ой, поїдемо в Угорь на війну. Або згадують своє перебування на чужині. Учора і звечора з Москви приїхав. Як ми з тобою в Турщині були, тощо. Оце міжнародне чуття щедрівки свідчить про її давнину, про те, що вона творила ще в княжі невгамовні часи, повні походів, битв, усобиць, коли отой чинник великих відстаней справляв незагладне враження на душу князя і воїна. Згадаймо знову ж із слова о полку Ігоревім, той щемливий оклик розлуки з вітчизною. «О земле Руська, ти уже зашеломянім єси». Серед різних географічних назв йдеться в щедрівках і про Україну. Причому в такому контексті, з якого видно час творення тих щедрівок, бо Україна, українонька, враїнонька, виступає тут ще як частина етнічної нашої території. Аналогічно, як у деяких піснях, пов'язаних з козацтвом. Їхав козак з України та й заїхав до дівчини. «Козаче соколю, візьми мене із собою на вкраїну далеку». Ось характерна щедрівка. «Сідлай, братеньку, сідлай, душенько, бо я поїду на вкраїнуньку. Як я приїду з Українуньки, привезу ж я дорогу шубоньку». Очевидно, що тут відображено той час, коли назва «Україна» ще не поширилася на всю етнічну територію русинів-українців. Тому як назва цілої країни тоді ще вживається слово «Русь». Так розбійники, які в Уграїх перестріли нашого Івана, допитуються: «Ой, це є в тебе в Русі батенько? Ой, це є в тебе в Русі матінка?» Географічна карта щедрівок досить рясно заповнена і топонімами українських міст і сіл, що засвідчує своєрідну обізнаність їх творців з обширами рідної землі, духовну видимість її просторів. Згадується, звичайно, Київ. Повів він військо під Київ город. Чернігів. Славен-славен город Чернігів. Ніжин, Глухів, Козелець, Лубни, Полтава, Миргород, Остріг, Вирвин, Турів, Галич, Коломия, Косів, Самбір, там під Самбором, під першим двором, Львів. А крім того, Краків, Царгород і Москва один чи два рази. За етикетом рицарських часів, бо ж городи належали рицарям, всі городи славні, просто славні, або чимось славні, як у нижче наведеній щедрівці, власне, відгомін тих феодальних часів, коли сюзерен нагороджує вірного слугу-васала тим, що надає йому власність якийсь город.
чи дома-дома панич Андрійко. Приспів. Соколи, соколи ясний, панич украсний Андрійко. Немає дома, десь у короля, да й за писаря. Та й записую три городочки. Перший городок славен Києвок, другий городок славен Козелець, славен Києвок, да все панами. Славен Ніжинок, да все крамами. Славен Козелець, да все купцями. Так от серед усіх тих славних городів Львів, можна сказати, найславніший, бо згадується в Щедрівках аж 45 разів. Інші міста по разу або по кілька разів. Напевне, історики змогли б подумати над поясненням такої статистики, а мені насамперед хочеться порадіти їй. Ні, не просто з причини патріота полісу. Мені видається в цьому певна винагорода історії, певне виправлення історичної несправедливості. І Київ, і Чернігів, і Галич, і Переяслав, і інші наші міста зберегли пам'ятки княжої доби. Львів не зберіг нічого або майже нічого. Фундаменти княжого дитинця на високому замку розметали в минулому столітті в патріотичному вчадінні польські шовіністи, висипаючи копець унієлюбельський. Храми, що сягають своєю історією княжих часів, перебудовані. Лише нижня частина мурів церкви Святого Миколая збереглася від тих часів. Отой мур, складений з прекрасно припасованих білокам'яних блоків, ото і є наша стіна плачу і втіхи з княжого Львова. І є ще Галицько-Волинський літопис, і буде ще, можливо, якщо знайдеться, корона Данила Галицького. Є ще дзвін на дзвіниці святого Юра, відлитий Яковом Скорою в 1341 році, правдивий голос давнього Львова. Бо той дзвін, напевне, не раз скликав львів'ян навічі на заклик воєводи Дмитра Дедька стати на оборону міста. Є ще Вірменський собор з 14 століття. Є давньоруський зруб, знайдений археологами, яким ще належить сказати своє слово в відтворенні обличчя Львова перших його століть. Є цілий ансамбль, ціла панорама стародавнього Львова з його мурами, брамами, кам'яницями, торгами, ремісниками, красними паннами, гречними молодицями. У таких же стародавніх Щедрівках, якщо отой вічовий дзвін Якова Скори, то епічний голос тодішнього Львова, то львівські Щедрівки – це людські голоси нашого давнього міста. Прислухаймося до них. Ой, в Львові, Львові, та й на торгові. Приспів. Щедрий вечір. Там Петро ходить, коника водить, до коня говорить. Ой, коню, коню, продам я тебе за 100 червоних, за 100 червоних за чашу вина за другу пива. Ой, пане Петре, не продай мене, не продай мене, спогадай на те. Як за нами гнались турки й татари, за нами піки землю пороли, за нами стріли, як дрібний дощик. Ой, як я та скочу, Дунай перескочу і копиться не вмочу. Ані копиться, ані стремінця, ні тебе, молодця. В цю Щедрівку справді можна вслухатися повноцінно, бо вона одна з небагатьох, що записана з мелодією. А записана вона не будь-ким, самим Миколою Леонтовичем аж на Вінниччині, на Поділлі. Аж там, оспівуючи лицарського коня, Щедрівка розгортає свою дію на торговиці саме у Львові. Можна б зробити скептичну гримасу та й сказати собі, не перебільшуємо. Мовляв, тут просто проставлено Львів та й усе, для ритму підходить. Але це не так. Я думаю, що у варіанті цієї Щедрівки, ой, у Вільгові та й на торгові запис з нових надходжень і теж є з Вінничини. Так само йдеться про Львів. Тільки тут маємо Вільгові, перероблено на у Вільгові. Є ще варіанти з у Вильові. Так ось, можна б гадати, що згадка про Львів в тих Щедрівках випадкова, але насправді під цим є історична основа. В свій час Львів був великим центром, що лежав на перетині купецьких гостинців, битих шляхів з півночі на південь і з заходу на схід. Тут торгували всім – тканинами, прянощами, зброєю і кіньми. Збереглась навіть гравюра давнього Львова, де в картуші латиною зазначено, що це Південної Русі місто столичне, склад східніх крамів. Коли чернетка праці була готова, авторові пощастило на ще одну Щедрівку про Львів. Її сповістила пані Тетяна Мандзюк з дому Купчак.
Та ще й з мелодією. В цій щедрівці з Львівщини інша метрика, ніж у тих двох подільських. Але зміст подібний. Хлопець хоче продати коня, який нагадує невдячному господареві про свої заслуги. Дія цієї щедрівки теж зв'язана з Львовом. Отже, як у таких випадках кажуть, публікується вперше. Ой, там під Львовом, під Красним Долом, щедрий вечір, під Красним Долом. Там Василь ходить, коника водить, щедрий вечір, коника водить, і з ним говорить, щедрий вечір, і з ним говорить. Ой, коню, я тебе продам. Щедрий вечір, я тебе продам. Ой, пане, не продай мене, щедрий вечір, не продай мене. Спогадай собі, де ми бували, щедрий вечір, де ми бували, що ми чували. Щедрий вечір, що ми чували, без білий кінь переступали. Щедрий вечір переступали, без жовті лось перескакали. Щедрий вечір перескакали. Дуже цікаве співставлення цього варіанту з записом Леонтовича. Воно показує, що текст щедрівки зазнав деяких метаморфоз. Послабилася яскравість її романтичних барв у зображенні перепон, що їх долав відважний кінь. Жодної згадки про небезпеку ворожої погоні, так епічно змальованої в подільському варіанті. Гнались турки і татари, піки пороли землю, стріли сипались дощем. Кінь перескочив Дунай так, що й стриміння не замочив, не те, що вершника-молодця. Натомість у варіанті з Львівщини всі перепони зведені до буденного каміння та жуватих лос. Це вже не стільки рицарсько-козацький кінь, як звичайний селянський роботяга. Очевидно, на неспокійному Поділлі, часто тривожному наїздами татар, ота героїчна образність щедрівки мала сильніше підживлення реальності і тому збереглась в довершеному варіанті. Якщо в цих двох щедрівках спомнається лише одним рядком, правда, першим експозиційним, то в двох наступних навпаки. Львів, про Львів розповідається наприкінці щедрівки, але, як побачимо, теж у дуже важливому, можна сказати, вирішальному епізоді. Так, у щедрівці, записаній на Прикарпатті пазяком в 50-х роках, звеличується краса парубка через опис його сорочки, по якій мати пізнає сина. Сорочка та як день біленька, як лист тоненька, пошита при виняткових умовах і перед тим, як була вбирана в царському обозі, тачана, тобто прасована, саме у Львові на столі. Можливо, тут теж маємо своєрідний відгомін з життя купецького Львова. Щедрівка фіксує походження звідси готового виробу. Гордий та пишний пане Іване, що ж ти ой собі згорда зчинаєш? Згорда зчинаєш, коником граєш, слуги бай кажуть. Це наш пан їде? Матінка каже, це мій син їде. По чим ти його бай розпізнала? Розпізнала мго по сороченці. На нім сорочка, як день біленька, як лист тоненька. Де ж вона й ой шита? В сонці, в віконці. Де ж вона зелена, в злоті з вільниці? Де ж вона бай прана, края Дуная? Де ж вона кручена, в коня стремені? Де ж вона сушена, в тура на розі? Де ж вона тачана, в Львові на столі? Де ж вона вбирана, в царському бозі? У цій щедрівці про сорочку зі Львова тільки опосереднено вгадуються образи тих вмілих рук, що довели ту сорочку до пуття. А ось в іншій, записаній тим же пазяком, теж на Прикарпатті, і, на жаль, теж без мелодії, вже явно виступає привабливий образ львівки-дівки, яка зачарована красою верховинця, готова не лише запросити його на Різдво, але й вибрати, вбрати його в таку ж незвичайної краси сорочку. Яке вишукане освідчення в коханні! Із-за гори, з-за високої, а з-за другої, як з-за вищої, виходить з жини чорна хмаронька, а з-за другої овець гурбонька. Наперед овець хлопець молодець, заперезався ремениною, поверх ременню чом ужинкою, затов ужинку в чом три трубочки, єдна метрубка чом ціневая, друга ж метрубка чом роговая, третя ж метрубка чом золотая. І так далі йде опис краси цього парубка, а далі дослухалася гречна панна. Куби ж я знала,
чий то син трубить, зазвала ж би я на вечерочку на пшеничечку, а на обідець на Різдво рано, на полуднічко, на Василічко, на Різдво рано кошулю дала. Кошулю дала, гарного вбрала, як день біленько, як лист тоненько. Та й она прана в краях Дуная, як вна кручена в тура на розі, де вна сушена на яворечку в самім вершечку, де вна качана в Львові на столі. Хто її качав? Львівка дівка, чом королівка? Як пам'ятаємо, наша розповідь починалася з образу львівських дівочок як паняночок. Так ось, можна сказати, що цей образ чарівної львів'янки проходить так чи інакше через весь цикл львівської щедрівки. Понад 100 років тому в селі Нусьмичах на Сокальщині була записана щедрівка, яка доповнює образ пишної львівської панянки такою шляхетною рисою, як гордість за свій рід. А у Львові в першім домі приспів «Щедрий вечір, святий вечір». Стоять столи тисові, при тих столах писарчуки пишуть листи на папері. Прийшла до них красна панна Маринуня. «Мої милі писарчуки, не пишіть ми на паперах, пишіть листи на китайця, бо я родославненько і в батенька рідненько». Щедрівка ця, як і наступна, записана ще в першій половині 19 століття Іваном Вагилевичем, побратимом Маркіяна Шашкевича в селі Ожидів, що порівняно недалеко від Підлися рідного села Шашкевича. Цій другій щедрівці особливо прикметний приспів своєю конкретністю зазначеного місця дії. На ринку вили віночки все панянки з барвінку. Пригадаємо в лапках сюрреалістичний приспів першої щедрівки з Прикарпаття. В неділю рано море заграло, або щось подібне в іншій. Дунаю, море, дівонька, зоре, Марусю. Взагалі рефрени в щедрівках – то тема окремої розмови для філологів, етнографів, музикантів. Тут же ми тільки зазначаємо, що рефрен щедрівки з Ожидова вражає своєю конкретністю. «Ой, у Львові в радовім домі» – приспів. «На ринку вили віночки, все паняночки з барвінку». Там дівчинойка віночки вила, ой, вила, позолотила, прийшов до неї батейко її. Дай ми до нейку хоч єден вінок. Татуню не дам, бося ти не здам. Ой, у Львові в радовім домі, там дівчинойка віночки вила, ой, вила, позолотила, прийшла до неї матінка її. Дай ми до нейку хоч єден вінок, мамуню не дам, бося ти не здам. Ой, у Львові в радовім домі, та дівчинойка віночки вила. Ой, вила, позолотила, прийшов до неї милейки її. Дай ми, милейка, хоч єден вінок, милейку дам, бося йому здам. Давній Львів – то, власне, площа Ринок з її гарними кам'яницями, оздобленими декоративною різьбою і скульптурами, з мальовничою будівлею готичної ратуші, домі ради, як перекладається це слово з його німецької першої основи. Отож, чи не в самій ратуші, в радовім домі, в'ють барвінкові віночки паняночки з Ожидівської щедрівки? Розглянувши стільки львівських щедрівок, видно, що у них звучить вишукане почуття краси. Цей самі тексти щедрівок, їхні мелодії, це й оспівування дівочої та юнацької вроди, краси їхнього вбрання, витонченості їхнього хисту. Юнак чудово грає на різних інструментах, дівка-львівка тачає пригарну сорочку, вміє приймати гостей і так далі. Зрозуміло, що це не просто порожній комплімент, що за цим теж стоїть історична дійсність. Якнайбільше протягом століть місто України Львів справді був центром витонченої культури, мистецтва, ремесел. Цьому сприяв інтенсивний взаємообмін українського населення з приїжджими інтелігентними представниками західноєвропейської культури. Італійцями, німцями, сербами, голландцями значний вклад в розквіт цієї міської культури вносили вірмени, що, як уже говорилося, ще в 14 столітті освятили тут свій храм. Євреї, що їм належала одна з найкращих ренесансних споруд Львова, синагога «Золота Троянда». Так що, справедливо осуджуючи утиски, яких зазнавали львівські українці на релігійно-національному ґрунті,
з боку зайшлого населення, особливо поляків. Ми повинні віддавати належне і позитивному моменту тих етнічних взаєминах, що прискорювали національне самоусвідомлення українців, стимулювали їх консолідацію, опір асиміляції, культурний розвиток. Найкращий доказ тому – прекрасний ренесансний ансамбль Успенської церкви з її вежею, найкращою в місті. Далі – діяльність Львівського братства на полі освіти, релігії і книгодрукування. Чудові іконостаси львівських малярів – П'ятницький і Грибовицький. Ансамбль собору Святого Юра, що домінує над містом, увінчуючи як корона його панораму. Так, утиски були, і львівські українці не раз скаржились королеві на поляків, які, в лапках, цитата, «до нас, Русі, прийшовши з нами Руссю, добрі жити не хотять». Але, з другого боку, українство не було пасивним об'єктом гніту. Воно виступало організовано, об'єднано, або навколо цехів, або в братствах навколо церков. І ми можемо сказати, що і тоді, після загарбання Галичини поляками, Львів був центром національно-визвольної боротьби. Неспроста саме тут відродилось і розквітло національне книгодрукування. Це львівські друкарні за справедливим визначенням польського короля Владислава ідеологічно готували козацькі повстання, що завершилися перемогами Богдана Хмельницького. Народні щедрівки про Львів засновані на міцному переконанні українців про те, що Львів – це своє рідне місто, що українці в ньому такі ж громадяни, як і інші, що цілком можливо, аби на ринку вили паняночки віночок з барвінку. Отож, повторюємо, львівські українці були такими ж творцями і носіями витонченої міської культури, як і представники інших національно-релігійних общин. І це і їх стосується слова похвали історика міста і поета Бартоломея Зиморовича, сказані про львів'ян ще в 17 столітті. Під таким уже небом і під такою зорею постало це місто, що якось мимоволі родилося прагнення до прекрасного. І нема ремесла, в якому львів'яни не зуміли б удосконалитись. При всьому тому, що то був час панегіриків, за такими словами стоїть історична дійсність. Львів справді славився своїми будівничими мураторами, своїми будівлями і численними ремісничими цехами. Тому нічого дивного, що така слава розходилась про нього далеко. І ось аж на Волині, у Клевані, вже в 20-х роках 19-го століття, відомий збирач, один з перших, якщо не перший, української пісенності, Зор'ян Доленга Ходаковський, Адам Чорноцький, записує щедрівку про львівських ремісників, похвальну пісню їхньої майстерності, що служить звеличенню людської краси, краси юності. А во Львові, в Кам'яниченці, приспів «По зорі, по ясненькому місяцю, стоять верстатики все тисовії, а сидять ткачики все молодії, да роблять рушнички все шовкові». А золотом все перетикають, во Львові Кам'яниченці сидять кравчики все молоді, шиють сукні все дорогі, во Львові в Кам'яниченці стоять столи тисові, де сидять шевчики все молоді, шиють черевички все дорогі, во Львові в Кам'яниченці сидять золотарчики все молоді, роблять перстенчики все золоті. Покинемо тепер мури Львова, його торги, його ринки і виїдемо в міста через котрусь з його брам. До цього нас спонукають щедрівки з іншої групи, а якраз ті, де Львову часто доводиться витримувати облогу, спричинену, власне, славою його красунь. Дуже показова з цього погляду щедрівка, записана тим же Пазяком в селі Ілемня на Прикарпатті в 1952 році. Пізній час запису і сам текст щедрівки підтверджують, що вона, напевне, зазнала значного перетворення, зміни. Про намір військового походу, а й в Львів по дівку, по королівку, свідчить лише те, що спочатку описується готовність жовнірів їхати в дорогу. Дізнавшись про те, дівчина пише листа, щоб коней не томити, людей не трудити, що вона сама прилине до жовніра. Отже, все ще це швидше нагадує сватання, ніж зібраний похід за нареченою. Проте, на відміну від цієї частини, переробленої, злагідненої в пізніших часах, решта щедрівки зберегла прекрасний предвічний текст з описом радості, з якою дівчина
лине на зустріч судженому, дощиком, зозуленькою, ластівочкою, невісточкою. А вже оте враження, яке справила на весільних гостей врода дівчини, то вершина рицарської галантності. В таких вишуканих висловах та враженнях висловлене ще й відтінене скромним зауваженням наприкінці Щедрівки щодо соціального рівня молоді. Ось серед села світла-світлонька, а коло неї нова вборонька. На ті вборонці стоять коники. Стоять коники поприпинані, до них жовнярі поприбирані. А єден коник найвороніший, до нього жовнір найприємніший. Хоче їхати в Львів-Подівку, а й в Львів-Подівку по королівку. А вона до нього переказала, переказала, лист написала: «Коня не томи, людей не труди, бо я до тебе сама прилину. Через моренько дрібним дожденьком, через лісок зозуленькою, а через поле ластівочкою, а на подвір'я невісточкою. Через сіни йшла, сіни сіяла, війшла до хати, стіни палали. Стіни палали, пани вставали, шапки знімали, та й сакланяли. Та й сакланяли, та й сапитали: «Це то царівна, це королівна? Ні то царівна, ні королівна, то наша дочка, гречна панночка». А тепер від часу запису цієї Щедрівки з 11 женихами, миролюбними жовнірами, подаймося на 100 років раніше, в часи русалки Дністрової, в часи романтизму, в часи патріархального ще побуту нашого селянства. Подавшись отак на століття в минуле, ми побачимо, як могла змінитися наша Щедрівка Зелемні, в якій уже діють жовніри, а не князі чи просто воїни, в якій уже ні мечі не брящать, ні тугі луки не дзвенять, ні стріли дощем не падають, ні міста ніхто не бере приступом. А власне все те і багато чого іншого з колориту рицарських часів затримала Щедрівка, записана в Славську Михайлом Медведецьким. Чого вартий один приспів, наче вигук цілої дружини на похвалу своєму полководцеві: «Воїн, бо воїн, над усе військо подобен». А згадку про те, що він стружечко струже, одразу тягне за собою згадку зі слова у полку Ігоревім про половецькі трофеї по першій Ігоревій битві: «Черлен стяг, біла хуйугов, черлена чолка сребно стружіє храброму Святославичу». Взагалі ця Щедрівка записана в Славську, одна з найбільших за розміром і одна з найбільш княжих за збереженими у ній реаліями. Можна сказати, що за епічним розмахом, за древністю колориту, це справжня Щедрівка-билина. «Ой, вода, вода, човном хитає». Приспів: «Воїн, бо воїн, над усе військо подобен. Що ж у тім човні? Гайно є паня. Що ж за панятко? Що ж він там діє? Що ж він там діє? Стружечко струже, огника кладе». І події розгортаються далі, і знову спогади про Львів. «Бо поїдемо та на Львів город, гайно є паня, коником грає, мечем звиває, військо збирає. Ой, вище, вище, та під Львів ближче пустив стрільбойки попід муройки, ой, вдарив же ми, а в Кам'яницю та всі міщани, а й всі вірмяни стали ж вони си раду радити. Який маємо дарунок дати? Раду радили, дарунок дали сив Кониченька, на то не гадано, далі войовано. Ой, вода, вода, човном хитає». Що ж у тім човні? Гайно є паня, що ж за панятко? Що ж він там діє? Що ж він там діє? Стружечка струже, огника кладе, золото топить, зброєцю злива. І завершується ця Щедрівка билина такими словами: «Пустив стрілуйки попід муруйки та вдарив же ми, ай в кам'яницю старшого пана, ой зійшлимися та всі міщани, ай всі вірмяни стали вони си раду радити. Який маємо дарунок дати? Дарунок дали красну панночку в рутянім віночку. Зато дякував, шапочку знімав собі панну взяв».
З багатого арсеналу рицарських часів у Щедрівці, записаній Крисою в селі Піддубець на Львівщині, зберігся лише один тугий лучок та стародавня форма цього словосполучення, як ударили стуга лученька. Щось там ся світить у нових сінях. Приспів щедрий вечір, там в Лодзю войско збирає, Львів воювати, панни шукати. Як виїхали на першу гору, як ударили стуга лученька, всі ся львов'яни здивували, винесли йому миску червінців, він той дар бере, та й не дякує, за дар немає. Щось там ся світить у нових сінях, там в Лодзю коня сідлає, войско збирає, Львів воювати, панни шукати. Як виїхали на другу гору, як ударили стуга лученьки, всі ся львов'яни здивували, вивели йому коника в сідлі, шабельнику в сріблі. Він той дар бере, та й не дякує, за дар немає. Щось там ся світить у нових сінях, там в Лодзю коня сідлає, войско збирає, Львів воювати, панни шукати. А в Щедрівці в записі Стефановича з 1868 року в селі Добрянах постає образ турнірного рицаря, або рицаря, що гарцює конем перед лавою війська, коником грає, мечем звиває. В порівнянні з тими щедрівками, де ще вживається збройний арсенал рицарських часів, Щедрівка записана в селі Ляхівці, позбавлена будь-якої зброї, і холодної рицарської, і пізнішої вогнепальної, яку побачимо в інших щедрівках. Тут просто говориться ухильно військо і все. Але є прикмети давнини. Епічний зачин з корабля, де поза столове сидять панове, і Львів город, і те, що полководиця колись князі їде на не позаду чи збоку, а все сам наперед коником грає. І нарешті теж богатирський образ, ой, як навернув, аж ся Львів здригнув. І так зворушливо при тому епічному строї звучить галицький анахронізм, винесений з австрійської армії. Ви моє військо, цуфніться різко, наче б хто наївною рукою провів якийсь мазок на старовинній картині. Ось відрізок з цієї щедрівки. Ой, сивий орле, високо літаш, далеко видаш. Це видів ти, орле, корабель на морі? Ой, я там видав, я сам там бував, а в тім кораблі усе столове. Поза столове сидять панове, а між ними найстарший панок, чом і Васенько, поперед нього служенька його, шапочки носить, в нього ся просить, пусти ж нас, пане, в Польщу на війну, під королівну. Сходом часу луки і стріли поступили з місця гарматам, і вже з таким спорядженням войовничий жених їде здобувати Львів і серце красуні львів'янки. Це дома, мужний паночку, ой, під Львовом, під славним містом стоїть стадечко все вороненьке, меж тим стадом кінь сиваченько, ані спійманий, ані сідланий, ой, нема того, що би спіймав. І далі за текстом. Аж на Закарпатті в селі Росінцях вже в наш час була записана ця щедрівка. А от Пазяк в згадуваному вже в селі Ілемня записав ще одну на ту ж тему з тими ж гарматами і шерегованим військом, але не тільки. В цьому записі виступає досить таки розгорнений образ Львова, міцної неприступної твердині, його брами, верхи, мури, турбота про місто, про його охорону звучить у зверненні міщан до войовничого жениха. «Дамо ти даре, не псуй нам мури, дамо ти уклін, не псуй нам і Львів». Оці рицарсько-войовничі ще в княжих часах народжені щедрівки про Львів справили глибоке враження на Маркіяна Шашкевича. Він одізвався на них віршем «Хмельницького обступлення Львова», де отой богатирський замах мечем із Щедрівки розвинув по-своєму, як гетьман Хмельницький шаблею звив, та й Львівся поклонив. Ці слова були вписані в декоративне панно, виконане на цю тему Володимиром Патиком в кінотеатрі імені Хмельницького на Підзамчі, на колишньому підгороді Клокняжого дитинця.
символічно, чи не правда? Наче стародавня Щедрівка, мов птаха Фенікс, повернулася у рідне місто. Маркіян Шашкевич Хмельницького «Обступлення Львова». Співається вона строєм народної пісні. Ой, у чистім полі, де близько дороги, там стоїть наметець великий шовковий, а у тім наметці стоїть стіл тисовий, да гетьман Хмельницький сидить конець стола. Молодці козаки стоять доокола, да гетьман Хмельницький пише дрібні листи, по всій Україні розсилає. Військо куренное в поход виступало, ляхи розроняло, да Львів обступляло, як гетьман Хмельницький кіньми навернув, та й Львівся здвигнув. Як гетьман Хмельницький шаблею звив, та й Львівся поклонив. На розсвіті з замку із рушниць стріляли, а смерком козаки замок підпалили. Ударили з самопалів, двори погоріли, а гетьман Хмельницький посли посилав. Словами промовляв: як будете миритися, на окуп винесіть 3 миси червоних, на окуп виведіть 100 коней вороних. Як будете битися, мечами рознесу мури високі, а кіньми розорю двори біленькі. А у Львові рано всі дзвони заграли, а високі ворота остіжком упали. 1834 рік. Поєднавши елементи Щедрівкії думи, Шашкевич створив оригінальну поезію на згадку про подію, таку важливу для історії Львова. Можна сказати, що його Щедрівка дума – гідний епілог віковічного побутування львівської Щедрівки, якій пора вже дати нове життя після десятиліть спочинку в фондах, записах і книгах. Хоч і ті форми її пережиття не були цілковитим завмиранням, та все чомусь хочеться сказати вслід за поетом. Встаньте, струмна давньої пісні. Будьмо ж вдячні українській Щедрівці. З нею до нас дійшли голоси давнього-давнього Львова. Того Львова, що його сліди так намагались затерти наші недруги. Того Львова, що його руський, український дух так хотіли вивіяти з його вулиці площ. Він вистояв в історії, таким він зберігся і збережеться навіки в пам'яті народної музи, як Львів-город, стольне місто Щедрівки. Нагадаю, що в ефірі «Стрий». І сьогодні в часі зимових свят ви слухали радіонарис «Щедрівки Галичини», який для вас підготувала наш позаштатний автор Лідія Ковальська. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрія» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і Божого благословення!